На пожежі у Дніпрі загинув чоловік. Надзвичайники повідомляють, приватний будинок на вулиці Андрія Штогаренка у Новокодацькому районі спалахнув близько 5 години ранку. Першими загоряння помітили сусіди. Саме вони і викликали пожежників. На місце направили дві бригади рятувальників, патрульних і швидку. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Врешті вогонь вдалося ліквідувати. В одній із кімнат рятувальники знайшли тіло власника будинку. Причини займання встановлюють.